зібрані, їх складаєте по номерах на дерев'яні основи. І потім в кінці фіксуєте дерев'яним гвоздиком таким, і у вас виходять вже такі готові фігурки. Далі можна фарбувати, бо вони спочатку всі йдуть кольору картону. Фарбуєте в різні кольори з фарбою, з волончиком, і у вас виходять вже такі кольорові фігури. Або залишаєте в кольорі картону. На дерев'яні основи фономера. Треба розкласти, видавити деталі з листів. Листи в хаотичному порядку, вони розкладені, тому номери складаєте і потім фіксуєте все по порядку. Супер ідея, я таке бачу перший раз, але воно і виглядає дуже чудово. Можна бачити, у кожного можна знайти примінення цієї деталі. Наприклад, там Ейнштейна є, на нього можна навушити дубцю від коргів, можна дерти на щастя кожен раз. Так, і інтер'єрно дуже гарно виглядає, такі кольорові. І можна вписується свого інтер'єру. Сучасний інтер'єр. Якщо там біле, то можна експериментувати, якщо білі стіни. Можете накласти музику з Володаря Перснів. У мене тематична колекція зараз по Толкіну. З Володаря Перснів або з Хобіта можна накласти музику. І це буде, ну, якраз по тематиці. Ви такого в Україні ніде не спробуєте. Подивіться, які в мене результати.